Так, сегодня я купил в супермаркете АТБ, торговой марки «Щедро», соус сирний. Зроблено во Львові, то бишь в Україні. З сиром пармезан. Унікальна рецептура. Смакує з картоплею фрі та сендвічем. Стоит около 15 гривен. Это где-то около 40 центов. Сделано в Украине. Так, 200 грамм. Читаем состав. Вода питна. Олія соняшникова рафінована, дезодорована, цукор, крахмаль модифікований, кукурудзяний, соль кухонна. Регулятори кислотності, кислота молочна, ароматизатор сир, та ви що? Перець гострий, чілі, суміш перців, солодкий, сушений, містить молочні продукти. Ароматизатор гірчиця, сметана, сир, та ви що? Сейчас будем посмотреть. Так. Да. Приятного желтого цвета. Так. Сейчас мы будем пробовать. Шикарно. Вот это да, соус, я понимаю. Мой что новый вкус. Шикардос. Ну что ж, будем есть.